Володимире, зовсім скоро на екрани виходить другий сезон серіалу «Слуга народу», де президент України, роль якого ти граєш, їде на роботу повністю оголений. Як же це знімали? Це ж центр Києва. Ми змушені були знімати це зранку. Так, люди все це бачили. Сміялися діти. Це одна нормальна новина. Німножко було холодно. Насправді, ти зараз так багато знімаєшся у кіно, що ніби здається, що ти вже перекваліфікувався з жартівника у кіноактори. Тобі це більше до вподоби? Кажуть, що навіть стільки ти сил поклав у серіалі, що схуд на 8 кілограмів. Ці люди люблять, ти ж знаєш, преувеличувати. Да. Якщо робота інтересна, то можна, як би, звісно, і потрудитися. Ти і спортом почав займатися. Тренер до тебе приїжджає. Ви з тренером бігаєте. Що тебе змусило? Ти хочеш біцепс собі великий? Так, хочу все. Ну, кубик – це мечта. Так, я і... Немає? Іду. Є, але не везде. Мені приходиться займатися всім 30 утра, по-другому ніяк. Зато починається рано день. Раніше в мене починалося, тому що я гуляв з собакою, а зараз собака ще спить. Я спочатку вигулюю себе, потім собаку, да. Знову почали говорити про майбутні президентські перегони. Експерти вже кажуть про те, що ти можеш бути таким собі джокером. Ти можеш, в принципі, брати участь і навіть теоретично можеш увійти у другий тур. А тепер чесно, ти думаєш про те, щоб брати участь у президентських перегонах? Якщо серйозно, об этом говорить вообще, хоча я до цього ставитись дуже серйозно не можу, так? Поки що. Так, так. Ще цілий рік? Ще ціле життя. Нет, на самом деле, в чому суть? Тому що я вважаю, що я на месте в целом, в жизни. Я вообще на месте, так я считаю, да. Я хочу быть на своем месте. Мне кайфово. Я не езжу учиться в Америку, обрати внимание. Я... Да? Крапка. Раз. Цілий рік можна поїхати повчитися. Не можна, тому що не можна вивчати в Америці, як живуть в Україні. Це так. Совет.